Два апарати вакуумної терапії та лікування ран для наших військових отримало Закарпаття від благодійного фонду імені Федора Шпига. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Завдяки такому обладнанню та новітнім технологіям ушкодження загоюються в декілька разів швидше. Вакуумна терапія дозволяє вилікувати навіть найважчі інфіковані рани. Тож ми можемо відновлювати поранених бійців швидше, зауважив очільник краю. Невдовзі апарати запрацюють в Ужгородській центральній міській клінічній лікарні та Закарпатській обласній клінічній лікарні імені Андрія Новака. Щиро вдячні благодійному фонду та всім нашим партнерам за підтримку. Усі наші зусилля для допомоги військовим формуванням, підкреслив Віктор Микита.